Всім привіт, друзі! Радий вас вітати в новому році. Вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам в цьому році, по-перше, щоб ми всі живі і здорові зустріли наступний 2024. й А по-друге, щоб до цього нового 2024-го дожило якомога більше населення країни не до країни з назвою Рашка. Мені здається, це буде найкращий подарунок в будь-якому році для нормального українця. Ну і звичайно, перемоги. Окей. Ну і я подумав, що, скажімо так, Рік треба починати з того, щоб одразу у вас був, так би мовити, трошки холода в труси вам нагнать. Хоча як здавалося б, куди більше. Ха. Ну, менше з тим. Сьогодні я дуже люблю, коли до мене в гості приходять мої колеги, журналісти. Чому? Тому що, ну, скажімо так, до мене приходять саме журналісти, бо зараз величезна кількість різноманітного сміття намагається себе словом журналіст назвати, особливо з знаєте, числа тих, які. Ем... Паразитують на паніці на страхах людей на телеграм-помийках. Це не журналісти чи всяких фейсбуках. Ні, а от сьогодні у нас в гостях якраз дійсно справжня журналістка, причому яка ще й займається найскладнішою формою журналістики, най, я б сказав якіснішою формою. Я, наприклад, уже давно ліную з цим займатися, просто язиком ляпаю, а людина дійсно працює. Коротше, кажучи, в гостях журналістка-фрілансерка, але взагалі-то журналіст-розслідувач, інвестигейторка. Яка співпрацює з купою різноманітних видань, яких, якщо захоче, сама розкаже. Ну там ви розумієте, Росія Дін, О, Що я кажу, пробачте, Любов Величко. Привіт, Привіт, Богдане, Дякую. З якими виданнями ти співпрацюєш, пані Любов? Я не співпрацюю з російськими виданнями. Інфа сотка. А може, сотка? в рублях. Це я просто не тієї, про що ми з Любою будемо говорити зараз. насправді. Взагалі, от перед тим, як почнемо розмову, хотів тебе спитати взагалі. Та проблема, яка, до речі, стоїть зараз, я так бачу, перед абсолютно всіма розслідувачами. А, по суті, ми зараз дуже обмежені в тому, ну ви в першу чергу, як займатися розслідуваннями на внутрішньому, так би мовити, ринку. Чому? Тому що перед кожним з нас постійно стоїть питання: Окей, зараз ми знайдемо якусь твар, яка краде, бреше і так далі. Треба це робити, з одного боку, треба. Потім це одразу вхоплять наші недоброзичливці на Заході і скажуть, ну подивіться, ну як їм можна допомагати. І тому, я знаю, це мені Юра Ніколав, наприклад, те ж саме каже, я пристежу і кожного разу думаю, от мені це публікувати. Чи не публікувати? От мені почекати, чи чого мені чекати? Чи як мені робити в цій ситуації? От у тебе є ця проблема, скажи, будь ласка. По темах, як би так я сказав. щаслива констатувати, що такої проблеми в мене немає, тому що під час війни я займаюся двома основними напрямками: це е, займаюся розслідуванням, які пов'язані із роботою російських спецслужб, А, ну це... а, а також з е, задоволенням роблю переможні історії про наших воїнів, про їхні операції і так далі. Тому е, антикорупційними розслідуваннями про саме діяння українських чиновників я під час війни поки що не займаюся. А так, от тому, власне кажуть, бачиш, який ти вибір зробила? Значить, ти ти, ти просто не займаєшся. Значить, ти цей вибір зробила про який я тобі кажу, тому що дуже багато хто зараз так робить. Тому що кажуть, ну, окей, от я зараз знайду, наприклад, якусь разоту, повторюсь. Ну я от розключу цю тему, а як її використати потім проти нас? Там вийде якась Марджорі Тейлор Грін і скаже, ну от подивіться, як їм давати гроші. От, бачите? Ти знаєш, Богдана, в перший день війни у мене в роботі було п'ять розслідувань антикорупційних саме по українській тематиці. Але я собі так подумала: хм, а кому вони будуть треба, от через там, кілька тижнів чи через місяць після початку цієї війни, може я переключуся на щось більш актуальне, більш потрібне. І ну, я для себе зробила цей вибір, я про нього не шкодую. Я розумію, що деякі теми я буду продовжувати робити, ті, які я не закінчила, але це вже буде після нашої перемоги. Ну, от, власне кажучи, ти відповіла на моє питання, тому, що повторюсь, так дуже багато хто зробив. Я просто знаю купу людей, там, наших колег, які взагалі перекваліфікувалися, наприклад, виключно у військових кореспондентів. Вони кажуть, ну, це чесно, зараз. Ну, добре, але Люба ж чим займається? Люба займається, вона багато чим займається, але от тут дуже цікаво, тому що справді, от е, тема, як ти сказала, інфасоточка. Е, тобто, ти зараз займаєшся дослідженнями роботи російських спецслужб, Я правильно розумію? Так а конкретно я займаюся роботою Федеральної служби безпеки Російської Федерації, але не всієї служби, а того її управління, яке проводить спеціальні інформаційні операції проти України, тобто і Псошника, грубо кажучи, Російська так, це дев'яте управління п'ятого відділу ФСБ. А, господи, дев'яте -е п'ятого Так, конкретно це зараз. 150 офіцерів ФСБ, а також їхня агентура, яка розсіялася не лише на території Російської Федерації, але й по всьому світу. Це величезна купа людей, які займаються дискредитацією України і роблять все для того, щоб Росія перемогла а не Україна. Я розкриваю ці інформаційні операції і в наступному своєму розслідуванні буду розказувати дуже детально, як же влаштована робота цього управління. Так, ну я тебе попрошу трошки поспайлерити. Дещо розповісти, ну якщо можна, звичайно, тому що це дуже цікаво. Я ж думаю, ти ж не перший день цим займаєшся, тобто у тебе вже напрацьоване певна база матеріалу. Розкажи, будь ласка, що це за управління, як вони працюють, основні операції? Ну, тобто, все те, що людям варто знати і розуміти. По перше, варто розуміти, що це управління було створене ще в 98 році. А не, його... не з радянських часів, це існує ні, ні. Це управління створив Володимир Володимирович Путін, Лічно. коли очолив ФСБ в 98-му році. А угу. для чого він створив це управління? Для того щоб проводити розвідку на території України та інших пострадянських країн, тільки пострадянських так. Тому що коли розвалився союз, то всі країни-учасники СРСР. Підписали між собою угоду про те, що вони не будуть займатися розвідкою на території всіх цих держав. Але Путін вирішив перехитрити всіх, і в 98-му році створив управління, яке по суті і займається розвідкою, але всередині контррозвідувального органу ФСБ. І ось це управління. Воно проводить спеціальні операції на територію усіх пострадянських країн, в тому числі допомагає вигравати потрібним кандидатам на виборах, наприклад, як в Молдові, де проросійські Додон. лідери так Додон знаходиться. Ось і але особливе місце для цього управління було саме для України виділено. А, а я... вибач перев'юсорі, тобто, от це саме управління, вони працюють тільки, грубо кажучи, по ну, якщо так можна говорити, по ставку. Але що вони Іпсони проводять, наприклад, в Західній Європі чи по інших країнах світу, чи це вже інше управління займається е, я тобі якщо розповіда... Розповіда... Я тобі розповідала про історію виникнення. А, це sorry. управління проводить операції на всій планеті. Власне, так, так. Я говорю про те, що я досліджувала його роботу. Того 9-го управління, яке займається конкретно українським питанням. Угу. В цьому управлінні до війни працювало 75 співробітників, а, а потім його кількість збільшилась вдвічі дуже-дуже ну, швидко, тому що вони розуміли, що зараз буде спеціальна воєнна операція, себто війна, і потрібно буде дуже-дуже багато всього робити. І кожного, цих 150 чоловік, які там працюють, у кожного із них є свій регіон. З якими вони де вони проводять спецоперації? Наприклад, є відділ, який займається чисто Києвом Київською областю, є відділ, який займається західною Україною, є відділ, який півним України займається, є відділ, який Центральною Україною займається. Тобто в них в кожного цього маленького відділу свої задачі, де вони знають болючі точки саме конкретного регіону. Значить, це, це вони пишуть вони да пишуть. нема все чи терпіти ці борошна. Да, це вони значить пишуть. Да? В тому числі так, це саме це управління відповідає за діяльність так званих ботоферм, угу. і оці шалені коменти, лайки і так далі. Це все їхня робота, сала Україні там просто настільки тупо працює, чесно кажучи, топорно. Ну, мені здається, що раніше якось по, -по поталановиті працювали. Вони настільки, до речі, деградували, от з точки зору, до речі, роботи російських ботнетів. Вони дуже тупі стали і взагалі не чіпляють. Тобто раніше якось ну там воно якось могло чіпляти українців. Ну, може, звісно, я не все знаю, але те, що я бачу, наприклад, по своєму YouTube каналам двох, ну це, типу, абсолютно одноманітна якась лайка. Там, типа, слава Росії, Ахмед ціла Ахметахмат чай. Там от це все. ну тут взагалі нічого цікавого. Не пишуть Богдан. Я також це дуже е, помітила за останній рік. Вони розвінилися вкрай, хоча Скажи. насправді мали більше працювати. Ще одне спостереження, наприклад, по роботі телеграм-каналів е, раніше для того, щоб донести якийсь меседж е, до суспільства, так вони брали темник. Як каркас для свого uh -huh. меседжу і умовно кажучи, було п'ять основних телеграм-каналів, які писали п'ять різних повідомлень. Але які доносили ось цей меседж Прерухуй їх, будь ласка, якщо можна, резидент легітимний. Це, це дуже дуже різні канали. Вони тому що по кожній тематиці є свій свій канал. Наприклад, в Маріуполі там Маріуполь, наш Маріуполь, сейчас. а ну таким да. -да, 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 -да. Я вони брали один меседж і переписували його п'ятьма різними способами. А зараз вони настільки розлінилися, що вони тупо беруть. Е Одне повідомлення і репостять його телеграм-канал на телеграм-канал уже, тому, що розуміють, що їх вже давним-давно розвінчали, соромитись нема чого. Вони вже навіть і особливо не стараються мімікрувати під, типу, аля українські телеграм-канали. Тому що, тому, якщо раніше вони ще якось там намагалися прикриватися, там робити вигляд, що вони такі там незалежні. Таке смисл? війна так, на знищення йде вже. Ну, типу, що ти русський, значить нах, все. Ну так власне задачі цих управління можна назвати чотири. Перше, вони збирають інформацію усіма можливими способами про те, що відбувається ну, на території там, держав, які їх цікавить. Тобто, грубо кажучи, от друзі, послухайте, що каже зараз пані Люба. От коли у вас, наприклад, виникло фантастичне бажання під час того, як от ви стоїте на балконі вашого будинку, і ви бачите, як наша ППОшка відпрацьовує, наприклад, по Шахєду чи ще по чомусь, і ви думаєте, йо-ма-йо, -йо, це кадр мого життя. І ви як повний дібіл відправляєте це як на якийсь телеграм-канал, то знайте, от саме ці уроди ваше відео і будуть отримувати. Тому, будь ласка, от коли ви хочете зняти оцю руку, візьміть. От я не знаю, от якщо ви чоловік то у дружини скалку, якщо ви дружина, то можете сама одразу при і так з усієї сили собі по ладоні. Баба! Коли витягне черговий раз зняти ППОшку, от зробіть це, будь ласка, бо потім це людське життя. Солівісімдесят 80% інформації, які отримують розвідники російські, це інформація з відкритих джерел. 80%. і лише 20% це інформація в їхньої агентури, а також інформація знята, наприклад, з телефонних перехоплень розмов впливових осіб. Другий момент, коли ви бачите якусь аля акцію в поддержку Росії. Де завгодно там в Європі, в Америці, на освобождених територіях, то знаєте, що це також робота саме цього дев'ятого управління. Вони намагаються дестабілізувати ситуацію де тільки можуть, і створюють картинку, яку потім використовують всі їхні канали зв'язку. Російська пропаганда підхоплює і поширює, ну, плюс, включно з їхніми агентами впливу за кордоном. Плюс вони розсіюють національну і між як це сказати. Міжнаціональну, міжрелігійну да, між ворожнечу, оці всі історії про е, московський патріархат, Нікакон, не московський, он mm -hmm. український, е, от Всі ці історії це також їхня робота. Я читала темники ще зразка 2014 року, коли. Е, Ще тоді керівництво ФСБ писало, що дуже величезна є загроза того, що московський патріархат в Україні приберуть зовсім, і з цим треба щось робити негайно потрібно дуже активно працювати в цьому напрямку. Ось тому ну, ці в цьому вони дуже велику увагу приділяють, тому що це знову ж таки як елемент розколу суспільства. І останнє це якраз таке проведення інформаційних операцій на території України, Росії та інших країн. от, це от нерма сечі терпіти ворожна, да. Зеленський закінчує війну, нема вже просто світла. Дайте хліба. Ну от це все с**, вони пробували наганяти. Да. В мені здається абсолютно безуспішно, що характерно, як тобі здається, наскільки ну ти розкажи про суть, але і потім мені цікава твоя оцінка, чому вони настільки бездарно і топорно працюють, бо бездарно ж. Не дивися стосовно першого питання, українське суспільство воно краще опирається російській пропаганді не тому, що воно таке вумне, а тому, що ми послідовно вже там 2000, да, з 2015 з року почали протистояти їй на державному рівні у вигляді блокування російських ресурсів, соціальних uh -huh. мереж. І коли е, ти віддираєш людину від е, оцього джерела лайна. Вона перестає його споживати і шукає альтернативні джерела mm -hmm. інформації. І цими альтернативними джерелами інформації є українські змі, українські телеканали. На жаль, в останні два роки дуже активізувалася телеграм, і за останніми опитуваннями, 60% українців користуються телеграм-каналами як джерелом інформації. Mm -hmm. цими користуються так російські спецслужби, створюючи. Величезну кількість своїх ресурсів, звідки в тому числі беруть інформацію українці. Але е, через те, що е, у нас все таки зараз повномасштабне вторгнення, то українці вже краще розуміють, де чи телеграм-канал і менше споживають неправдиву інформацію. Через це їм дуже важко розхитувати ситуацію в тому руслі, яким яким би їм дуже хотілося. І саме тому ми тільки сміємося з тих фейків, які вони щодня закидують в інформаційний простір. Ну, просто, от, якщо вже говорити саме про цю функцію, про яку ти говориш, то ну, насправді мені, мені здається, був дуже критичний момент, десь друга половина листопада, коли дійсно дуже, ну, скажімо так, і енергосистема балансувала на краю прірви і, і скажімо так, настрої людей. Ну, ти пам'ятаєш, кілька разів в Одесі виходили там люди після того, там, хоча, знову ж таки, треба віддати їм належне, вони ж виходили не, не, не проти Зеленського, вони просто казали, бляха-муха, ребята, ви нормальні взагалі. Типу у всіх вже горить світло, у нас блін, просто електрик не може від детека прийти і рубільник включити. Ви можете, щоб він прийшов? Ну тобто, це, звісно, теж не може да, але все-таки це не одне й те саме, що хотіли росіяни. Чому їм не вдалося роздмухати те, що вони хотіли? Наприклад, якісь там ненависті і так далі. От як тобі здається? Просто тому, що після такої кількості трупів і всього, вже в принципі воно останнє опитування покаже, що тільки збільшується кількість людей, які вважають, що нам ні на які поступки йти не треба, і треба воювати до останнього кінця. Дивіться, росіяни не можуть допетрати, що натура українця це свою владу критикувати безкінечно довго, вранці, в день, ввечері і вночі. Але всі українці, попри те, що вони завжди чимось незадоволені, вони чітко усвідомлюють, що яка не яка, а це наша влада. І вона завжди буде краща, ніж російська влада, Безумовно. Тобто, в вологих мріях Росії те, що українці виходять на масові протести, це те, це означає, що вони хочуть знести українську владу і запросити Росію на замість неї. Але mm -hmm. ж ні, українське суспільство гіркає на свою владу просто для того, щоб вона краще працювала тільки з цією метою. Ну це факт. Я от, до речі, знаєш, просто хотів не знаю, от спитати тебе, чи ти зі мною погодишся. У мене така думка, взагалі, що. Росіяни ж постійно стають жертвами власної пропаганди, от в якому сенсі. А вони, ж не, ну от, вони ж дійсно ну, багато хто з тих вилубків вважає, що ми ж один народ, просто ми неправильно його часть. Да? Ну а якщо ми такі ж, як їх, що їх ізучати? Тобто вони можуть зучати англіці, англійців, американців, поляків, а українців, що їх, ну ти ж хли, що їх вчить. І вони постійно насправді не розуміють, хто ми такі. У мене таке враження, що вони вроді як стільки от, грошей було вкинуто, це все, все. От ти кажеш, тільки один такий відділ, 150 людей. Це дохреніше. Ну таке враження, що вони взагалі не розуміють, як функціонує я не на рівні емоцій, а от реально, ну от, от як просто як вони не розуміють, як українці думають. Мені здається, вони просто втратили точки до, доторку до української аудиторії. Вони дійсно не розуміють, як можна впливати на українців. Це так чи ні? Е, на жаль, це так. А чому на жаль? Це ж слава Богу, що так. А добре, щоб вони вміли. Чи окей, я? окей, добре. Неправильно сформулювала вони е, е, не можуть це зробити з кількох причин. По перше, тому що вони я говорю про співробітників ФСБ. вони дуже ліниві, mm. вони сидять на зарплаті. Я ніхто не доплачує за геніальні інформаційні операції, mm. які вони проводять. І вони користуються послугами тих агентів, з якими їм нам комфортніше працювати. А це хто в основному? Це в основному переросійські настроєні граждані. Ой, це фрік в маміної кімнаті, да, з маленьким комп'ютером і об'єшеним російськими флажками. Я просто згадує, які я з викладував, таких наводчиків і так далі. От реально ну це ж якась фрікувати Є так, одні один, один з типів агентури це якраз таки люди, яких знаходять в соцмережах, цілеспрямовано ФСБшники. Вони заходять в різні групи в соцмережах, які там, наприклад, обсе там владу по якійсь причині, знаходять радикально дуже налаштованих людей, по коментарях шукають і вступають Пишуті, з ними де? в переписку. Да, і кажуть, як ти там ставишся до того, до того, якщо людина бачить, що. За русський мір вони починають пропонувати співпрацю. І ця інформ... і ця людина вже підкидає їм інформацію. Е вони не записують, яка там ситуація там, у вас на районі, там що люди говорять, туди-сюди. І цей їм починає їм розказувати сказки Крилова. Ось, і вони це все пишуть в звітах. Плюс, е Сподіваюся, з цим користуються дуже серйозно. Я би реально просто підкидав би таких агентів просто десятками, реально знаєш. Типа, да я ненавижу цих уродов, хохли твари, тварі повісять всіх. Ну і потім зливати дезу. Це ж ідеальний варіант був би. Плюс треба врахувати той факт, що ФСБ за останні десятиріччя дуже деградувало От через так. те, що кадри там нам набирають кадри не за тим, який ти там класний, розумний, рудований, а через кумовство. Туди влаштовують своїх племінників, дітей, внуків, кого завгодно і рівень рудиції там Це, добрий пожалуйста. день. Це дуже добре так, і нам це дуже пощастило цим. Плюс позаяк Путін завжди ну навіть з того часу, як став президентом, дуже чітко контролює те, що відбувається там на керівництві ФСБ, тримає їх за горлянку і хоче класних результатів, то вони тупо бояться йому розказувати щось не те. І із уст в уста переказують, що все хорошо, все під контролем. Тому що якщо вони будуть говорити щось інше, то їх звільнять. А багато інформації в відкритих в відкритих джерелах про те, якими заможними є керівники ФСБ. Вони там крадуть просто шалені бюджети до речі. Медведчук же чому був такий лагідний котик весь час разом з Путіним. Ну слухався Путіна, тому що він міг красти просто нереальну кількість грошей за рахунок того, що створював видимість активної роботи по дестабілізації ситуації в Україні, адже велика частина бюджету йшла саме на на телебачення, на телеканали, які йому підконтрольні, і на різні там також там, заходи, круглі столи, аля під підкуп там депутатів, ну, агентури. І все, це, і все це чорний кеш, розумієш? Тобто його, тупо чемодан Бабла привозили? Його можна красти і писати в своїх звітах все, що завгодно, і ти це не перевіриш. Що вони на пляшку за це не посадять в Росії? От мені цікаво. Усі так роблять, розумієш, це в так Росії так. крадуть усі. І так само роблять і е, ті ОПЕРи ФСБ, які працюють в цьому е, 9 управлінні. Їм дають гроші угу. на те, щоб вони проводили якісь операції в Україні. Да? Треба там, поставити новини там, на 10 різних сайтах українських. Угу. Да? Вони дзвонять на сайт і, і пропонують поставити цю новину. І сайт їм говорить, що це коштує стільки-то. Вони пишуть звіт придуману цифру, а дають там, в три рази менше. Решту собі в кишеню. Але mm -hmm. один нюанс: е, у звітах вони не говорять про те, що той сайт, на який вони поставили новину, це лайносайт, mm -hmm. який ні ніхто не читає, крім трьох калік. А вони пишуть, що ми поставили е, ці новини топової, на авторит... да, авторитетні ЗМІ, всіх прочитали, всі репоснули. Mm -hmm. Тобто за рахунок корупції в Росії е, вони, е, скажімо так, самі собі зробили. Ведмежу послугу це чудово, це дуже ну. добре. Я ж кажу, мені здається, вони самі стають ворогами. Ну, як, не те ж ворогами. Вони стають реально жертвами власної пропаганди. Вони починають, ну чим більше ідіотські речі вони говорять назовні. Але ж ну їм приход... Ну коротше, це дуже цікавий насправді процес. Нагадаю, що у нас дуже важлива тема. Тема про те, як працює те саме управління ФСБ, яким займається і псохає в Україні. І чому воно таке. Тупе і недолуге, давайте назвемо це так. Але от перед тим як ми перейдемо до ще деяких аспектів їх роботи, от мені дуже цікаво, ти ж я так розумію, в своїх пошуках поназнаходила конкретних людей, які там працюють. А що ти можеш про них розказати? Хто це? Якийсь, може, узагальнений портрет, якісь конкретні люди? Ну з того, що ти вважаєш за потрібне, і можна розповісти. Дивися, я біографію кожного співробітника проаналізувала. От, взагалі, Е, Відкрито. Всіх. 73 особи. особи mm -hmm. це ті люди, які працювали до, до війни, так тому що штат збільшився вдвічі. На жаль, у мене немає списку всіх 150 людей. Але з тих 73, що я аналізувала, там 23 – це люди, які не були громадянами Російської Федерації від народження, а ті, які а, з якихось причин приїхали в mm -hmm. Росію. Отримали громадянство і потім почали працювати в ФСБ. І частина цих людей приїхали з України. І хто це? Там є якісь публічні люди? Це, наприклад, дуже яскравий приклад. Це коли співробітник Харківського СБУ зрадив державі нашій в якому році? І це був 2015 рік. І він втік в Росію, да? Так, він переїхав в Росію. Швиденько зробив громадянство, почав працювати в цьому дев'ятому управлінні, і е, потім його показували. Він публічний, а він це публічний. рідка. це рідкість, але це буває так. Що частина людей, які працюють в цьому управлінні, вони типу мімікрують під якихось громадських активістів, там журналістів, е, керівників якихось там соціологічних центрів. Ну це називається посада прикриття. А є якісь публічні люди, от, яких ти можеш назвати, які працюють тому що русніше? У нас може якісь прізвища відомі. Відомих прізвищ там немає. Нема, так? Ні. Це знаєте, коли я аналізувала цей список, я дуже сильно дивувалася, що люди, які там працюють які публічні, так, вони настільки маргінально виглядають. Я переглядала їхні, там, інтерв'ю, записи і так далі. Бо ну, ти дивишся на цю людину, і ну, це щось аля типу ляшка угу. по образу. От людина, яка говорить. Дуже театрально, дуже нагнітає. Там немає якогось образу такого холоднокровного, спокійного аналітика, який чітко і конкретно розкладає все по поличкам. Тобто, якщо це людина, яка не просякнута російською пропагандою, то коли вона дивиться на такого спікера, то в неї відчуття, що вона в цирку знаходиться. Mm -hmm. Ось тобто, от таких людей підбирають чисто на ту публіку, яка вже давно за руський мір. І це була також, мабуть, їхня помилка, тому що е, це невеличка аудиторія. Звичайно, в будь-якій країні є там сєпари, люди, які там мріють про відділення, там своє клієнтство ну, і так далі. А, да, але це дуже маленька кількість людей. І от і, і, тим не менше, ці люди працювали, їх активно підтримувала мас ну, там, вся їхня вся машина. І ось такі приклади говорять тільки про одне, що ну, дійсно якість кадрів там настільки низька, що слава Богу, що вона така. Тому що якби там працювали такі потужні аналітики, яких підв'язаний язик так, що може переконати будь-кого, будь в чому, тоді це було б набагато страшніше, і вони б набагато краще поврелися б з тими задачами, які перед ними стояли. Нових Еренбургів у них нет, ізвиніть, пожалуйста. Тому що, вибачте, можна скільки завгодно кричати, що вони хочуть бути як Сталін. От, але вибачте, як говорив товариш Сталін, кадри рішають все. І треба видати, що ця мразь вміла підбирати талановитих виконавців, ті, які реально виконували свої функції. Ну а сірість і порожнеча, яку породжує оце створіння на прізвище Путін, Ну це вам підтвердження, то що каже Люба. Це ж далеко не тільки в цьому управлінні. Вибачте, будь ласка, скільки ну це про іпсомову? А увіть собі, скільки ФСБ... Вішало в свого часу зірочок, і е, дірочок ствердило під ордіна за кількість агентури глибокого залягання, яка мала 24 лютого вийти там на площі, що там. Де? Де вона? Покажіть мені, будь ласка. Ну, це просто показово. Показ, показ, показ. ФС... ФСБ в своїх темниках через місяць після початку війни прописало свої всі помилки. <св 'язок> І ось знайомлячись з цим документом Чи орден дали, да? <св 'язок> напевно, ні, ну вони дійсно були в шоці від того, що українці не вийшли до них з паляницями, з рушничками, а з звітами. Да? По ідеї так. А чому? Тому що значить, давай дай вгадаю, значить, е, от люди не люблять Зеленського, значить, якщо прийдемо ми, то ми вони скажуть, хорошо, ми тоді за Росію, тому що ми не любимо Зеленського. Я читав вже багато статей, західних і так далі, де описувалось, от, як могли умовно прийматися ці рішення. Я так розумію, що от в цьому відділі, про які ти говориш, е і в відділі особливо там стратегічному сиділо дуже багато обіженок, як я їх називаю, обіженок із України, які втекли і які дуже сильно палали нам помститися. І тому вони зі свого боку, от ті пасівковіші, наприклад. Вони клали докладни, де було написано, що да там на ну, да там все, то зайти. то зайти і все буде. І вони обманювали через своє почуття помсти в багато в чому, розумієш Баг... чи ні, Богдан, ну тут я не згодна. Тут їм ними керував чисто шкурний інтерес. Знову ж таки, їй, чим більше грошей їм дають а, на операцію, да. тим більше да. вони можуть реалізувати. Якщо вони пишуть у своїх звітах, що все гуд, все класно, операція прийшла супер. Скільки скільки лайків, репостів, коментарів, всі тільки за. Потім ще фотозмі, фотозвіт прикріплям і вперед. І вони таким чином вони можуть роками обманювати своє керівництво, і вони читають звіти, да, просто крадуть гроші. Плюс, і от в результаті ми отримали те, що отримали. Плюс є ж конкретні причини, чому вони провалилися. По-перше, само ФСБ визнало, що навіть російське суспільство. Не не розуміло до кінця, а чому саме Росія вирішила прямо з війною з танками піти в Україну? Вони почали задавати питання, що не було інших способів досягнути поставлених цілей. Там, як вони така за денацифітаризація і <ривіт> денацифікація. на <ривіт> 네. що це там діна дінацифікація? -ді Люди не розуміли е, глибини. Оцих ціл, вони не розуміли, що таке денацифікація, для чого вона потрібна. Е в них не було емоційного тла для того, щоб це повірити. Не вистачало відео, фотопідтверджень того як. Українські націоналісти, начебто, розстрілюють чорний дітей. на танках з поля да, да не було цього емоційного тла не вистачало мальчика в трусіках розіп'ятих в кінці кінців, тобто картинки, яка би пояснювала, що дійсно в Україні відбувається щось страшне і дійсно треба треба когось захищати. Цієї картинки не було. Її не підготували ФСБшники, хоча б мали підготувати, якби вони дійсно хотіли класно перевернути цю операцію. І е, через це е, російського суспільства е, розкол відбувся всередині. Е, розкол відбувся і на рівні їхніх ломів, ну лідерів е, е, громадської української думки. це ЛСД. Да, Ще, та, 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 <клес> та. Відбувся розкол. Частина громадянського суспільства почала агітувати за те, щоб припинити війну. Тому що вони дійсно не розуміли, для чого ця війна. І, е... Ну, і всі хінагентам Ну, а... Почекайте, це вже наступне питання, що з ними зробили. Е... Плюс е... в соцмережах не було тотальної підтримки спецоперації, тобто органічної підтримки не було. Так? Вони намагалися через якісь свої канали впливу, федеральні канали переконати, що вона потрібна. Але... Вибач мене, Росія знаходиться там більше сотні мільйонів жителів, і багатьох із них є доступ до соцмереж. І вони там висловлюють свої думки. І коли ФСБ проаналізувало, що люди пишуть про наступ на Україну, то побачили, що російське суспільство далеко не одностайно це все підтримує, і з цим треба щось робити. Цим вони і зайнялися наступні місяці, переконували своє суспільство, тому що це дійсно необхідно. Але на початку війни це була дійсно проблема. Ну да, це факт. Зараз да. вони придумали я так розумію, що вони воюють не з Україною, а проклятою НАТО. Да, да, да плюс е суспільство, коли воно ж дивиться не тільки російські телеканали, да от російське суспільство. Да ти думаєш, а які ще? Ну почекай, є ще шість соцмережі. Так, ну що, є вони ще іноземні, ще. іноземні ЗМІ. Вони коли порівнювали інформацію з іноземних ЗМІ і тим, що пишуть їхні федеральні канали, то вони побачили пров... провалля просто між інформацією цією, і зрозуміли, що що то тут не то. І вони зрозуміли, що світ Західний не підтримує Росію. Правильно, тут... тому що це прокляти Або... да. Украї... Росію захворіти. Ну, Але ж їх... це погано. Ну, тобто, мені, якщо я така там, офігенно, класний русний патріот своєї держави, мені хочеться, щоб мене підтримали підтримували Не тільки там, і президент, але щоб весь світ об'єднався зі мною, щоб знищувати клятих нацистів в Україні. України. ФСБ це використало по-іншому. До речі, мені здається, ця тема у них дуже добре зайшла. А, вони, тобто на Україну вони працювати не вміють, але на своїх вони спрацювали добре, якраз у відповідь на те, що ти говориш. Вони придумали так: ну, насчет НАТО тут взагалі вопрос. Поки, я так бачу, там поки що не зовсім зрозуміло. Що вони прекрасно лягло на ґрунт, Це слово: Ну, ми ж, як завжди, проти всіх, ми русські, ми такі прям. Вот, вот, вообще, прям унікальні, і проти всіх цих проклятих натовців. Оце лягло прекрасно. Мені здається. До речі, ця тема зайшла. Тому що це унавожилось дуже довце чи з радянського часу залишилося в них головах чи ні. По свіжим темникам ми бачимо, що якраз таки тема НАТО це одна з дуже потужних аргументів, які використовує Російська Федерація всередині свого суспільства для того, щоб виправдати напад на Україну. Воно говорить: дивіться, НАТО накачувало зброєю Україну ще до початку війни. Звісно, це брехня, але вони говорять про те, що НАТО накачувало зброю Україну. То Саме... ми у приділі е, наступили на них, щоб вони перестали це робити. І от бачите, ми настільки мощі, настільки круті, що от ми вже там десять місяців воюємо з НАТО НАТО. З, да. да, з усіма ми воюємо і навіть е, там, десь в наших мріях перемагаємо. А ось тобто, да вони трансформували цю ідею боротьби з усім світом, ну, типу. Для того щоб аргументувати, чому ж ми таки все ж таки е, наступили, тому що тема з нацистами не сильно проканала, тому що знову ж таки немає ніяких відео. А от тема НАТО дуже навіть і Вони це використовують аж бігом. Ну, от насправді, тут, якщо вже говорити про до речі, цей відділ діє і всередині Росії, так, звичайно, угу. дивися, е, у них є чотири напрямки роботи: угу. перше це напрямок внутрішній російський. Потім напрямок на Україну, Потім напрямок на західну європу. Угу. і е, окремо вони виділяють пострадянський, пострадянський світ тобто ну, білорусі казахстан там да, да, так да. Всі, угу. всі, всі всі держави е, і да, для того щоб російське суспільство активно підтримувало спецоперацію для ну їхню спецоперацію да угу. для того щоб побільше людей мобілізувати щоб ніхто не тікав від воєнкомата вони повинні переконувати людей що дійсно це потрібно і щоб була мотивація у цих людей ти воювати це вони оці ролики ублюдочні знімають там про те як там сидять Німецька родина і кушає цобного Там Це от вони це знімають? це вони це придумують? Так, вони, так, так. вони, вони зараз о, по методичкам ж. діють, їхня о, задача. О, е, їхня задача, по-перше, е, мобілізувати суспільство, щоб, вони, щоб суспільство підтримувало російську армію. Тобто вони люто підтримують ініціативи аля, зберіть пачку туалетного паперу для російського солдата. Там. Е, тому ми бачимо стільки, ну, як на наш погляд, фрікуватих, да, фрікуватих новин про те, як там тюбік зубної пасти передають. Тобто, вони підтримують. Кожен е, такий крок, який підтримує армію, тому що це їхня зараз внутрішня там, установка, задача. Потупчик, це вона входить в цей двіж чи ні? Oh. От, ну, є така Крістіна Потупчик, Пам'ятаєш, таке животне, яке в Америці визнали, вона там була якоюсь там, типу теж громадською діячкою і визнали російською агенткою, видали назад в Росію, поміняли там на когось. Я забув. І зараз там у них там, до речі, стоїть в інтернеті з приводу того, що це вона курує ці ролики. Оці найбільш тупі там про те, що німецька родина з'їла собственного хамячка, ну тому що їсти немає чого. Чи там англійська родина сидить і, значить, в кінці папа каже, що да, ти плохо себе вел мальчик, але це добре, тому що в Європі зараз потрібні плохи мальчики, тому що угляньте. Тобто ти, ти дивишся на це і думаєш, який кончений ідіот знімав цей бред. Запам'ятаєш, ці відео були зняті за гроші платників податків Російської Федерації. Да. І, е, е, да, ФСБ ж самостійно воно не створює там цей контент розважальний. Воно mm. просто нарізає задачі. Воно цілеспрямовано надсилає задачі там, як я бачила, там 59 адресатів за раз. зараз. Це редакції ну, їхніх телеканалів, основних сайтів і так далі. Вони пишуть їм задачі. Значить, буде така-то така-то подія. Про неї ми пишемо ось в такому ключі, і всі пишуть ось так: або створіть контент на ось таку тему, плюс-мінус ось такий сценарій. І вони створюють все, да. А, а навіть якщо це тобто, вільне так умовно медіа, ну я ж так розумію, що у них медіа поділені по концернах, а концерн нам керує ну, хоч ФСБ, хоч ГРУ, когось там, типа, управління е, ділами президента РФ і так далі. Тобто, як це просто діє, поясни, будь ласка, ця система темників. Це всім приходить, чи от тільки своїм, воно, грубо кажучи, під своїх? Дивися, темник це означає, що задачу мають виконати всі. всі, хто знаходиться у сфері впливу ФСБ РФ саме ФСБ. Ну, звичайно, ну ми ФСБ РФ мається на увазі держава, да? А в тому uh, -то. да. Тобто, по-перше, це їхні федеральні канали, плюс усі медіа, які хочуть існувати без плашки іностранний агент. А, ну, тобто, всі не хочеш виконувати темник. Ми тобі вліпимо плашечку, що етет ете СМІ являється іностранним агентом. Все, mm -hmm. і оця плашечка повинна бути біля кожної новини, яка вийшла в тебе на сайті, навіть про погоду. От і такими буквами гігантськими, не таким мілким шифтом, як знаєте, в рекламі пишуть. Про те, що куріння зашкоджує mm -hmm. вашому здоров'ю. а ось такими літерами в 10 разів більшими, ніж сам текст. Медіа не дуже хочуть щоб у них такі тексти з'являлися. Плюс ваш сайт можуть взагалі заблокувати. Я знаю історію про те так зване незалежне ленінградське медіа, яке ще в там навесні відмовлялося писати новини там про Кривлівському ключі стосовно mm -hmm. спецоперації. І що? Пішли з Роскомнадзора. І сказали, що або ти, е, пишеш, або ти нам віддаєш своє медіа, ну, ми просто тупо його в тебе купляємо за якусь символічну суму, і ми будемо там писати те, що нам треба. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Там міняється директор і все. Ну і там Співробітниками вже домовляються, е, хто хоче, журналістів звільняється. Не хочеш, е, а хочеш працювати, чуєш так, як ми скажемо. Uh -huh. Або ти продаєш це медіа, а не хочеш продавати, то ми його тупо Закриємо. тебе заберемо да, і заблокуємо. І все, і все, Це медіа просто продали. Ось така в, в Росії незалежна журналістика. Ні, ну це понятно. Я просто не знаю, що хтось вірить, що там може бути в Росії незалежна журналістика. Ну, я ще можу зрозуміти якась там їх е, ліберота, яка втекла в Ру Європу, і дурні європейці їм гроші дають, на жаль, на це. То вже інший історій, Богдан, дивись, зверни ще увагу, що вони настільки перелякані ці ті типу, паляні за вісіми хорошої русськіда, що вони навіть в своїх телеграм каналах продовжують писати іностранний агент. Блін, я теж уда. Вони продовжують писати плашку, що мені? ось це, що ми є агентом іно іноземної держави, звіздуза, там, навіть, дивись, Це звізду за там отата все дерьміще навіть дивись, навіть блогер. Блокуть? Він навіть йдуть, пише, що він іностранний агент. Зачем? Ну, тобто вони ж сидять фізично в Європі. Тому що вони е, знову ж таки бояться, зна... що їх заблокують? Звісно, вони залякані, вони знають, що Телеграм е, все одно. А як ти заблокуєш окремий телеграм-канал, скажи мені? Ну, слухай, якщо ти продовжуєш вірити, що Павел Дуров — це такий весь хороший руський, я Я не вірю в це, але я маю на увазі. Ну, дивись, вони ж все одно змушені ці речі робити. Тобто, ну як телеграм, вони ж там помі, пам'ятаєш історію з блокуванням, неблокуванням блокуванням телеграми і так далі. Але ну неможливо ж заблокувати якийсь один конкретний канал в Телеграмі. Треба блокувати як це всі. неможливо. Можливо, якщо адміністрація це робить. Богдан, дивися, ну, телеграм-канали блокуються за скаргами дописувачів. Адміністрація це робить. Якщо якщо на телеграм-канал Дудя. Мільйон скарг надійде то за буде? добу, І то буде? його телеграм заблокує. Та, ну ладно, ну, ну почекай, так... там теж свої алгоритми алгоритми працюють. Ну... Ну, по такій логіці я тобі скажу, що ти ж згадай початок війни, бо росіяни ж дуже тупо діють. Вони так само Вони просто, я, я знаю це, вони закидували мільйонами скарг всі там ЗМІ українські, в Телеграмі в тому числі. Но я що ти не бачу, щоб когось заблокували. Розумієш, що прикол. Тобто, ну це діє, знаєш, на жаль, от дуже сильно добре в Фейсбуці. Де, на жаль, Фейсбуку, грубо кажучи, покласти з прибором на все. розумієш? їх цікавить тільки бабки, їм не. Подобається політизація українського сегменту Фейсбуку. Тому вони банять все. Їм пофіг, там не сидить жива людина, там просто сидить алгоритм, де написано: маскаль, тетете тете, бан. Зразу без розмов, понимаєш? В Ютубі вже не так. Ютубі вже жива людина, там в принципі можна добитися правду. Oh, да. ну, Богдан, ще не забувай, що, наприклад, той же йдуть, або редак... або люди, які працюють типу, в редакції дождя, це живі люди, в яких є родичі, ну, друзі, так, да. на яких також можна знайти тиск, це способи це тиску. Факт, Плюс факт, ніхто не, забуває, не відміняв компромат, факт, да? факт. зламаєш телефончик, а там інтимні фоточки, або там якесь відео, і все, можна шантажувати людину до безкінечності. Будь-якої людини знайдеться якийсь скалет у шафі, і цим можна дуже класно маніпулювати. Цим і користуються співробітники ФСБ. Плюс багато людей, які завербовані агенти, це якраз такі люди, які на гачку сидять компромату, які не супер там за руський мір. Ну вони, блін, іншого вибору не мають, тому що вони переживають за свою шкуру. Чиновники ті ж самі корумповані. І в Україні, і в Росії, де завгодно вони тримають на гачку, тому що у них є на них компромат. А скажи, будь ласка, такий ще момент. Хотів тебе спитати, якщо вже О, ти в своїх дослідженнях, ти чи знаходила якісь знайомі прізвища з України і так далі? Ну хочеться ж якихось смажених фактів, хто на співпраці? Чи це вже скажи тільки читайте в моїй статті? На жаль, я знаходила прізвища відомих політиків, які Кажи. Ну, наприклад, Наталя Королевська, щось таке. Тобі таке ім'я. Да, ну, ну, там мадам Кіша керми, Кірми, як я її називаю. Ні, Ну, це э, существо, яке там з ну, как бы, его і подейкують коханка Єфремова і так далі. Причому тут Яфремова? коханка Єфрема? Це конкретно людина, яка прикріплена за співробітником 9-го управління. Прямо, на... це вже... Вона, аг... Вона агентеса його. Господи, я таку тупу, тупу потвору. Богдан, в мене да, вона в розшуку вже, наскільки я знаю, вже у нас вже є збив розшук навіть оголосило. Цю І слава Богу. І таких політиків багато. Ще, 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 давай, давай. І давайте ви почитайте моє розслідування. Ну, Там хоч дуже однесі, деталь... скажи, дуже мені, будь ласка. буде. Хочу ночі. Ну, хоч пожалуйста. Ну пожалуй. давай я просто підказочку скажу. Це дуже відомий політик, у кого недавно оголосили підозру в державній зраді. Так. І... Ну, якийсь гачок, дає багато їх таких, які б оголосили. Цьому ОПЗЖ оголосили. Ну. Він займався Кримом. З, в партії ОПЗЖ? Так. Блін, я этот гадюшник людей. Являюся в мене розслідуванні. Ну хорошо, друзі, от бачите, молодець, Люба, молодець. Заінтригувала, красава. Наталя Королєвська, це, звісно, виявляєш собі агент, який два слова зв'язати не може. Ви пам'ятаєте ці феєрічні виступи? Ці? Ну просто розумієте, це коли історія, коли у людини, на жаль, трошечки. Рівень інтелекту не дозволяє навіть трибуни виступити, бо ну, ти не дуже розумний просто банально. Ну Ви ж пам'ятаєте про кіщачі кірми. Якщо хтось забув, в Ютубі. Наташа Королєвська, кіщачі кіми. Оце, напевно, вінець діяльності цієї жіночки. Хоча нагадую, що вона зі своїм чоловіком ще в 2019 році вигравала мажоритарні вибори в Слов'янську, до речі, і чоловік Юрій Солод. Да? І вона вигравала. І люди йшли, голосували. Молодець, Натаха, наша красава! Ну, от тепер Маєте Наташу. Ну красаву. на, на безрибі і рак щука подумали ФСБшники і взяли її собі в роботу. Ну це жесть, звісно. Це це реально, це просто це провал. Чесно. Наташа Королєвська? о, це, це, це агент. Ну ну окей, окей, окей. Тоді <задив> нема <аж, задив> питань, звісно. Агент твою дивізію. Ну, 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 ну хоч де прізвище? Ну скажи, пазу, до кого? Ще долю, ну будь ласка. Ні ну це про, про Крим, це про кого мова йде, скажи, будь ласка. Ні, от про Крим я не скажу. Це дуже цікава а -а. історія. Я її детально розкажу у себе розслідуванні. Окей, добре, добре. Ладно. Так от, до речі, ще притємники. Скажи, будь ласка, дуже цікавить мережа в Україні. Тобто, що було в Україні. У них були реально саме українські, не, не те, не, не ті, хто мімікрував під українське, а саме от українські ЗМІ чи українські якісь як блогери, типу Діани Панченка какого-нибудь, що там атріб'я, яке реально от працювало по цій схемі. Агенти у них були і в Україні, звичайно, без цього вони б не могли нічого взагалі зробити. Тобто, це люди, які організовували, ну, це, тобто громадські організації, да створювалися спеціально під задачі, які стоять, які ставили ФСБ політичні сили там ОПЗЖ, наприклад, ну, це так, само так, да. потім створювалися і змі викупалися окреми окремі журналісти. От хто хоч одне прізвище назви, будь ласка, за останні три роки. Хто з ними має по твоїй інформації конкретно співпрацював саме з тими ФСБшниками? Ти знаєш, от можна по дета по персоналям, конкретно ми зараз не будемо говорити. Чому Мені все ж таки хочеться, щоб це смаколик був у нас професійний просить. Першо, одне прізвище журналістів. І все, все решта будете в статті, Люби величко, далі читати. Одне. Є таке у нас видання, називається Вість". Страна Юей. Да, Страна да. чи Вісті? Ні, UA. А, ну, і там блогерша, блогерша Олеся Медведєва. Олеся ну, Ясна понятно. Її, до речі, дуже активно просувають і просували російські телеграм-канали місцеві, локальні на окупованих територіях. Наприклад, там в Маріуполі в окупованому, в Херсоні, її відосики розширювали не менше ніж Шарія. Ось. Де вона розказувала про там, лабораторії, які. Уже після початку війни. Так, так. А де вона фізично зараз невідома, до речі? Чесно кажучи, не знаю. Я сподіваюся, якщо вона на території України все-таки її арештує. Хоча Свята Крюкова в Україні сидить, все одно прекрасно. І їх видання називається «Політика страни. Мало того, вони ще дозволяються об'їздити в Бахмут. І хтось їх туди пускає. Поясніть мені, будь ласка, як це можливо? Оце дійсно дивно, дуже дивно. Це, ну згадай, буквально кілька днів тому я просто коли побачив, в мене реально просто очі розкрилися. Как? Видання, на яке РНБО взагалі санкції наклало, на секундочку. Тим не менше людина, ну, якщо це людиною можна назвати, з пляшкою, плашкою страна ОА продовжує їхати. До речі, а це створіння продовжує щось випускати? Mm -hmm. От це ясно-понятно. Воно ж продовжує працювати, так? Так, звичайно. Ну, вона не в Україні, ти думаєш зараз? Ну я думаю, що в цілях своєї безпеки вона, мабуть, залишила територію вільної неокупованої України, тому що це було б занадто сильно палівно, тому що ну наративи в неї чисто про кремлівські, як були, так і залишились. Вона а з Горлівки родом. До речі, нагадаю. Приїхала до Києва в році в 16-му, Здається, якщо мені пам'ять не зраджує, ну я так. це мій теж особистий ворог, кровнічик, тому я її великий привіт передаю. А, ну все, ладно. Я обіцяв тільки одне прізвище спитати все, Більше не буду хорошо. Просто мені цікаво. А чому тоді Свята Крюкова, головний редактор цього видання, так званого продовжує спокійно функціонувати в Києві? Живе фоточки викладає. Це не норм? Ну щось мені підказує, що вона все ж таки під ковпачком нашого СБУ і їй дали відповідні вказівки, як себе правильно вести для того, mm -hmm. щоб не сісти у в'язницю фізично. Тому ага. ну, вона, втіля. мабуть, між крапельками зараз десь бігає. А воно можливо... там такий патріот, прям до рани прикладає. Я тобі кажу. Да. Хоча може вона і подвійний агент, але як то кажуть, вскриття покаже. А тобі зустрічалось прізвище Максика Назарова, який Назар Дір теж. Е це створіння в Києві сидить, нікуди не втекло. Правда, після того, як посходили в СБУ, тепер теж патріот став. До речі, от є велика кількість корисних ідіотів. Угу. Їх на жаль набагато більше ніж проплачених агентів, які, будучи ну, здавалося б розумними, адекватними людьми, освіченими з класними там посадами і так далі. Це говорить не тільки про Україну, а про західний світ, які настільки класно відпрацьовують російські методички, але лише частина з них, як ми вияснили, що вони корисні ідіоти? Вони прозріли угу. і вибачились за всі ті багато років, які вони просували наративи Кремля. Вони визнали, що вони були не Наприклад, Хто це? Вибач, я не пам'ятаю прізвище, це іноземні прізвища і імена, але ми говоримо зараз, наприклад, про людей, які працювали професорами там в Кембриджському університеті, да? які є лідерами політичних партій. Ну тобто, це не просто якийсь там Вася, да? якийсь там просто експерт. Це люди авторитетні, і вони роками говорили про те, що в Україні громадянська війна, що Україна це не до країна, що Україна має приєднатись до Росії, що ЛДНР це справжні державні утворення, а не терористичні організації. Тобто вони це заявляли з екранів центральних телеканалів. Вони це всюди, свято в це вірили, просували цю ідею. Роками я тобі так скажу тільки одне: насправді. І готуюся до того, що ти будеш частіше приходити до нас до студії, пані Любе, тому що ти дуже важливу тему, насправді під підхопила. От Окрема велика тема, як, до речі, я думаю, де ФСБшники набагато більш ефективно ділиться в Америці, де у них ціла мережа, це я точно знаю, проплачених спікерів, які, до речі, ходять не по великих каналах, не там CNN, Fox News, ABC і так далі. Ні-ні-ні. Вони ходять по макальних локальних телебаченнях. Де вони несуть цю тату єрість, про яку ти кажеш? І я думаю, там далеко ще не всі, як ти кажеш, покаялися і так далі. Якщо хтось думає, що Любо розказує про те, що вже нема, воно є, і з цим ще треба дуже серйозно боротися. Богдан, я не кажу, що цього немає. Я кажу, що частина людей да, да, да. вони вибачилися за те, що вони говорили речі, які несумісні з правдою. Але сумісні з кремлівськими наративами. Вони визнали, що вони були неправі. праві. Але ж є частини, які не визнали просто які Попри війну, попри війну продовжують заявляти про те, що в Бучі саме українські націоналісти зарізали людей. британські спецслужби. Так що... там багато. Вибач, що змушений приривати. Просто у нас трошки час закінчився. Це була пані Любов Величко, журналістка, інвестігейторка. Підписуйтесь на її фейсбук-сторінку, де вона і Ютуб. Ну, я так розумію, тобі один блоканули. На жаль. Так, виканули. У мене це чисто для себе, для душі. Тоді Facebook, друзі, тому що там вона викладає всі свої матеріали, вона працює з дуже багатьма виданнями. Тому запам'ятайте це прізвище. Дякую тобі дуже за те, що ти знайшла час і за цю роботу, яку ти робиш. Сподіваюсь, що ми всіх цих уродів виведемо на чисту воду. Дякую, побачимось. Почуємось.